Звітуємо про погоду. Сьогодні ми розглянемо актуальні погодні умови. Я, Діана Іванова, надам прогноз на неділю 9 квітня. Залишайтеся зі мною та будьте готові до будь-яких змін погоди. На Вінниччині хмарна погода з очікуванням дощу. Бережіть себе на дорозі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо на заході області буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс 10 градусів. Вночі – близько плюс 4. На півночі Вінниччини ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. У день очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря в день сягатиме плюс 10 градусів, уночі – плюс 5. На сході регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. У день синоптики прогнозують дощ, стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 12 градусів в день та плюс 6 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону весь день буде хмарним та дощитиме. Температура повітря в день сягатиме 12 градусів вище нуля, вночі – плюс 4. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Варто очікувати дощ. Температура повітря в день – плюс 12 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі. А зранку і до самого вечора у Вінниці буде зберігатися похмура погода та йтиме дрібний дощ. Температура повітря в день – плюс 11 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 4. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина!